При экстремальной жаре и повышенной влажности пот не испаряется с поверхности тела, и это затрудняет нормальную теплоотдачу. В результате человек может пострадать от солнечного или теплового удара. Более всего от этого страдают пожилые люди и дети с нарушенной терморегуляцией, но могут оказаться под ударом и люди, чья деятельность сопровождена активной физической нагрузкой в жаркое время суток. Лучше всего профилактировать эту ситуацию. Ну, в первую очередь, конечно же, как можно дольше, как можно больше находиться в помещениях кондиционированных. При этом стоит обратить внимание, что на сегодняшний день вентилятор абсолютно никак не решает вопросы охлаждения, не решает вопросы охлаждения комнаты. Поэтому, конечно, помещение должно быть в первую очередь кондиционировано. Также специалист порекомендовал следить за водным балансом в организме. Следует избегать физической активности в дневное время на свежем воздухе, потому что тоже риск перегревания очень высок. И, конечно же, очень важно постоянно пить воду, причем не дожидаясь ощущения жажды, каждые 15-20 минут выпивать хотя бы по несколько глотков. То есть осмысленно, идя на улицу, брать с собой бутылочку воды. Не обязательно прохладный. Если же человек таки получил тепловой или солнечный удар, следует немедленно оказать ему помощь. Какие основные признаки как теплового, так и солнечного удара? Это может быть головокружение, потеря сознания, тошнота вплоть до рвоты, покраснение кожи, особенно покраснение лица. Если заметили такие признаки, особенно у своих друзей, близких или даже людей на улице, такому человеку следует оказать помощь. Его надо немедленно убрать с прямых солнечных лучей, лучше перенести в тень, дать ему воды. Если есть холод, то холод следует приложить к голове или там, где проходят крупные сосуды, это локтевые сгибы, это коленные. Последствием теплового или солнечного удара может стать шок, характеризующийся выраженным падением артериального давления, учащенным сердцебиением, нарушением кровоснабжения жизненно важных органов и так далее. Пострадавший при этом может потерять сознание или впасть в кому. При несвоевременной помощи может необратимо пострадать центральная нервная система, развиться отек головного мозга, наступить обезвоживание и закупорка сосудов, приводящие к летальному исходу. При пребывании на жаре рекомендуется ограничить употребление высококалорийной пищи, жирных продуктов, мяса, жареной пищи, так как вся она способствует повышению температуры тела. Потребление воды необходимо увеличить в 1,5-2 раза. Специфіка працевлаштування колишніх бійців АТО залежить від того, в якому регіоні вони мешкають. Наприклад, кожен четвертий працевлаштований ветеран АТО Тернопільської області освоївся у сферах сільського господарства та торгівлі. Серед основних проблемних моментів, з якими зіткнулися, розпочинаючи власний бізнес, це насамперед податкове навантаження. Досить часто буває так, що бізнес на початках не дає ще певних прибутків, а податки сплачувати треба вже, і це є дуже серйозною перешкодою ведення бізнесу. І друге – це те, що ветерани хотіли б отримати певні знання, тому що багато хто з них ніколи не займався підприємницькою діяльністю, не є економістами за освітою, як наслідок вони потребують цих знань. Тому мають бути влаштовані безкоштовні курси, які дозволять навчити ветеранів, як вести бізнес, як його розпочинати. Ще одна проблема – відсутність доступу до фінансових ресурсів. Як правило, такими в інших країнах є дешеві кредити. Це кредити, відсотки за якими компенсовує держава. Якщо в нас була така розроблена політика, ну хоча б стосовно ветеранів АТО, то я думаю, що початок бізнесу був би набагато легше. Усі проблеми, з якими стикаються ветерани АТО у бізнесі, проаналізовані та викладені в аналітичній записці. На її основі згодом сформують дорожню карту розвитку малого і середнього бізнесу ветеранів АТО. Заходи з неї увійдуть в обласну програму.
Рівненську ОДА знову пікетують. Цього разу на Майдані Просвіти зібралися колишні працівники Міністерства внутрішніх справ. Вимагають, аби їм нараховували пенсію також розміру, як у нинішніх працівників поліції. Люди стверджують, перерахунок вже зробили. Та от грошей цих так ніхто й не бачив. Ми вимагаємо тих соціальних гарантій, які вже прописані. Ми навіть не ставимо питання про якісь збільшення. Пікетувальники вимагають, аби керівництво області вплинуло на вирішення цієї ситуації. Колишні міліціонери стверджують, пенсійний фонд має всі необхідні документи, аби нарахувати пенсію більшого розміру. Та чомусь цього не робить. Ліквідаційні комісії, які існують зараз по ліквідації, скажімо, обласного управління, МВС, оскільки створена поліція, вони перерахували, вже зробили довідки, з яких має нарахуватися по-новому пенсія. І на цьому знов все закінчилося. І ці довідки мертвим грузом в пенсійному фонді лежать. Добитись дійсно виконання цих перерахунку пенсій вже реально. Виплатили їх ти. Хай уже, можливо, там не зразу ті суми великі з 1 січня 16-го року, але хоча б людям частково. Зрештою, до мітингувальників вийшов заступник голови Рівненської ОДА. Юрій Приварський погоджується з вимогами людей. Та от тільки вирішити це питання адміністрація не може, бо нарахуванням пенсій там не займаються. Пенсію людина, яка вийшла, наприклад, в 96-му році і в 2007-му, році повинна отримувати однаково. Зрештою, Юрій Приварський разом з ініціативною групою з числа мітингувальників зайшли в обласну адміністрацію шукати шляхи вирішення ситуації. Та результати вже звичні. Місцеві чиновники передадуть звернення пенсіонерів МВС для керівництва держави, а там вже якось вирішать. Михайло Присяжнюк, Артем Лаговський. Новини Рівного. У Жовтих Водах вперше за останні 30 років капітально відремонтують навчально-виховний комплекс номер 6. Під час реконструкції школу осучаснять та утеплять. Завдяки чому енергоефективність закладу підвищиться майже наполовину. Сучасне здання построєно одною з самих останніх построєк, більше 500 дітей там вчаться. Єдине в мікрорайоні, в новому, там проживає десь 15 тисяч жителів міста в цьому мікрорайоні. І в общем-то, в этом году, вот в начале июля, начаты работы по термомодернизации. То есть полностью утепление, замена кровли, замена окон. То есть, ну, очень серьезный, большой объем работы, огромнейший. Для города это имеет большое значение не только в плане для экономии вообще средств, для утепления, экономии энергоносителей для отопления школы, но и вообще социальное большое значение, потому что действительно впервые за историю города школа будет иметь вид современной европейской школы. Навчальний заклад у Жовтих Водах побудували ще у 1989 році. І за весь час жодного разу капітально не ремонтували. Роботи по оновленню школи підрядники розпочали наприкінці червня. Наразі у будівлі реконструюють і утеплюють дах, замінюють вікна та облаштовують прилеглу територію. Школа стане тепла, і це стане дітям намного уютніше, комфортніше. Ну і я думаю, потягнуться сюди ще діти. На дане время в школі учиться где-то около 560 чоловік. Вот. У нас учебно-воспитательный комплекс, во второй половине дня в школе работает центр внеклассной работы, это кружки, очень много кружков разных направлений, поэтому у детей есть возможность проводить в школе целый день. Дети с утра до вечера в школе, и хотелось бы, чтобы в этой школе было тепло. Уже один блок поменены окна полностью. Вот, сейчас ведутся отделочные работы изнутри, после того, как демонтировали окна и поставили новые. Ведется работа по строительству крыши сейчас. Місцеві мешканці сподіваються, що після реконструкції закладу навчання у школі для дітлахів перетвориться у справжнє задоволення. На відкриття оновленого комплексу з нетерпінням чекають і батьки школярів. Тепер, я думаю, набагато комфортніше буде, тому що це і утеплені стіни, це і нові вікна, це і енергозберігання. Ну, я думаю, що діти з більшою, ну, ще з більшим задоволенням, мабуть, будуть відвідувати школу. І, ну, маю сподівання, що і навчальні якісь досягнення теж будуть вищі. Крім того, в планах посадовців побудувати нову електричну котельню, яка забезпечить теплом не лише навчально-виховний комплекс, але й сусідній з ним дитячий садочок. Кошти на реконструкцію навчального закладу виділили з обласного бюджету. Завершити ремонтні роботи планується до кінця поточного року. Об'єктив, 27 канал. Чернівецьким лікарням надали гуманітарну допомогу з Канади. Інвалідні візочки, ліжка, матраци та багато іншого доправили до медичних закладів міста. У цьому році це вже друга гуманітарна допомога медичним закладам чернівців, яка надана Суспільною службою українців в Канаді, а саме Ванкуверського відділення.
якби не було там меценатів, якби там не було людей, які вболівають за нашу країну, Україну, то, напевно, було б складніше трошки, але от вони допомагають. Там збирають кошти, там же теж проблема зібрати кошти, знайти лікарні, які роблять зміни свого, як кажуть, оснащення. Поки що ми забезпечимо тільки місто, тому що тільки недавно ми отримали замовлення від області. Ну, на це потрібно, напевне, півроку, поки ми туди відправимо інформацію, збереться, направиться сюди. Ну, і з нашим бюрократизмом це теж затягнеться. Цього разу медичним закладам передали сучасні інвалідні візки, багатофункціональні ліжка, підноси для харчування, ноші, крісло для пологового будинку. Дякуючи, кажу, таким, як Rotary World Help, це міжнародна організація благодійна, яка допомагає в цьому всьому, дякуючи особисто там людям, нашим українцям, ось, і дякуючи от міжнародний благодійний фонд «Альбатрос», наш український тут, який допомагає в розмитненні, який допомагає в доставці по території України, ну, ми маємо такі речі для наших лікарень. Окрім вже зазначеного медичного закладу, допомогу між собою розподілять перша та третя міські лікарні. Нам обіцяють функціональні ліжка, які нам необхідні для реанімаційного відділення, післяопераційних хворих. Ми вже отримали, отримали 5 ліжок, вони всі працюють, задоволені, хворі. Там є протипролежні матраси, дуже якісні. До слова, одне таке ліжко коштує приблизно 1000 доларів США. Наступну партію гуманітарної допомоги міським лікувальним закладам планують надати вже у жовтні цього року. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький, репортер, телеканал «Чернівці». Раньше одесские спасатели обходились лишь 10 малыми катерами, которые не могли выйти в море даже в двухбальный шторм. Теперь же сотрудникам региональной службы ГСЧС будет проще и безопаснее исполнять свои обязанности. Наше главное управление певно рухається напрямку оновлення Матілянчинської бази. За останній короткий час ми оновили 7 підрозділів в області, і сьогоднішній день не є виключенням. Сьогодні для нас велике свято. Нам передано новий сучасний аварійно-рятувальний катер, який предназначений для роботи, в першу чергу, в акваторії Чорного моря, який витримує шторм до 5 балів. Таких аварійно-спасательних катерів в Україні всього 2 единиці. Второе плавсредство пришвартовано в Николаєві. Оба судна построєні по спецзаказу. Аналогів такого катеру у нас в державі, я говорю, ще не було. Це перший катер, зроблений по спецзаказу. Стоимость катера 3 мільйони гривень. Базироваться нове судно буде в Одесі, но работать по всей області. Вівторок, 25 серпня, у Чернігові 30-градусна спека, яку мужньо переносить Дмитро Васильцов, трикратний рекордсмен України з марафону серед людей з обмеженими можливостями. Сьогодні він встановлює свій особистий рекорд. Їде 1100 кілометрів із Шостки до литовського міста Вісагінас. Подолати таку дистанцію марафонець планує за 11 днів. І поки що він обганяє графік. Приїхав до Чернігова майже на годину раніше запланованого. В принципі, дорога без ям, ти їдеш, ну, горку вниз, як би, горку тяжелее, вниз наганяєш. От, поэтому головне, ям нету. З ночовкою, тобто ми цілий день їдемо і ночуємо, і утром опять. Отримавши у 2005 році травму хребта у ДТП, Дмитро не опустив руки і знайшов собі заняття до душі – марафони. На великі дистанції він виїжджає на спеціально обладнаному візку, що за принципом дії схожий з велосипедом. У рідній Шостці, де він тренується, такого ні в кого нема. Тому їздить Дмитро переважно сам або у супроводі свого давнього друга – волонтера Андрія Володіна. Андрій допомагає йому у побутових справах. Ви знаєте, навіть таких казусів не припомнюється. Як-то всі відносини людські складувалися. Завжди всі йдуть на зустрічу. Навіть при проходженні границь особо ніхто не придирається. Тільки восхищаються мужеством Дмитрія. У Чернігові Дмитра зустрічає його колега Сергій Широта. Вони давні друзі та інколи їздять разом. У нашому місті марафонець не вперше. 2 роки тому він також проїжджав через Чернігів під час супермарафону «Шостка-Могильов». Тоді його маршрут був довжиною 550 кілометрів. Тепер удвічі більший.
Дмитро сподівається привернути увагу до потреб людей з ураженням опорно-рухового апарату і своїм прикладом дати таким людям мотивацію займатися спортом. Так, звісно, ми завжди спілкуємося, я підтримую, дивлюся по Фейсбуку, зв'язуємося. Я теж приймаю участь в подобних соревнованнях. От недавно у нас була тест-драйв-тренування. Ми їздили в Мену 80 кілометрів відсюди, через два дні повернулися обратно. Щодня Дмитро долає по 100 і більше кілометрів. Їздить навіть у дощ. Зазвичай цього вистачає, щоб дістатися великого населеного пункту, де можна підкріпитися і заночувати. Наступна зупинка Дмитра – Гомель. Далі будуть Могильов, Вітебськ, Полоцьк, Братслав та інші міста. Як каже сам марафонець, забіги такого масштабу він планує не частіше, ніж раз на рік. Пані Софія називає себе вченим грибником, бо збирає гриби вже понад 20 років. Та попри стаж, завжди перевіряє їх як особисто, так і в лабораторії. А я дуже добре розбираюся в грибах. Я маю книжку, я орієнтуюся в грибах. А ці гриби я перевіряла. Сьогодні в мене вони не перевірені, але я їх перевіряла, вони самі кращі гриби на базарі. В мене в лабораторії брали аналіз. Довіряй та перевіряй. Рівненські покупці до стихійного ринку ставляться з обережністю, бо ж якщо і купують ці дари лісу, то у надійних продавців. От мої подружки, я у них покупаю. Я їм вірю і я сама знаю все. А чому не довіряєте? Не знаю, що це за гриби, та й не хочу. Не отруювалася, але я їм тільки ті гриби, які збираю або сама, або мої батьки. На базарі не купую. Ні. А чому? Не хочу. Біль у животі, нудота та блювота – перші ознаки харчового отруєння грибами. Аби не робити висновки на основі свого гіркого досвіду, варто правильно оброблювати гриби перед вживанням, кажуть медики. Бо ж і їстівні гриби можуть принести сюрприз. В основному отруюється це умовно їстивними грибами, якщо неправильно дотриматися технології приготовлення грибів термічної обробки. Та отруйними грибами, якщо людина взяла отруєні гриби в кошик, ну, звичайно, буде клініка отруєння грибами. Саме найважче отруєння грибами – то є отруєння блідою поганкою. Ось, хвороба протікає вкрай важко і смертність дуже висока. Попри не сезон, випадки отруєння трапляються, запевняють у санепідемстанції. Так, вже в цьому році на Рівненщині ми зафіксували, до нас надійшло 3 повідомлення про отруєння грибами. 2 повідомлення – це в нас було у квітні місяці. І вже у липні місяці в нас надійшло отруєння грибами, яке закінчилося смертельним випадком. Якщо ж після недавнього вживання грибів ви відчули симптоми отруєння, тоді медики радять негайно телефонувати до швидкої, промивати шлунки п'яченою водою і вживати сорбент. Іванна Власюк, Роман Мельничук, новини Рівного.